Аби ознайомити підлітків та їх батьків із проєктом «Апдейт Південь», координатори проєкту приїхали в громаду. Потому відібраних учасників зібрали у Миколаєві, розповідає авторка проєкту Вікторія Підлісна. Ти приїжджаєш в село, розумієш, там нічого немає, ні інфраструктури, ні ніяких взагалі знань і навичок у молоді теж немає, і відповідно тобі хочеться їм якось допомогти. Але допомагати гуманітаркою достатньо організацій, які насправді привозять гуманітарну допомогу, які допомагають більш так ресурсно. А тут саме була ідея допомогти їм трошечки соціалізуватися, бо повернутися до того, хоча б до того рівня, який був перед повномасштабною війною, а ще краще до ковідні часи. Учасниця проєкту Катерина із Зеленого Гаю розповідає, 5 днів у Києві минули продуктивно. Ідеї, пропрацьовані там, дівчина нині планує втілити в громаді. У нас є невеличка будівля, яка не в дуже гарному стані. Ось, і щоб там створити якийсь такий простір, де саме підлітки, взагалі це розраховано на усі вікові категорії, але саме підлітки, щоб ось по вечорам було де збиратися, передивлятися фільми або проводити якісь тренінги, майстер-класи тощо. У громаді ініціативу підтримують та планують віддати для її втілення приміщення колишнього ФАПу, говорить головна спеціалістка з питань культури сільської ради Ірина Шаптала. Саме вона супроводжувала учасників до Києва. Дуже приємно, що та молодь, ну тут уже не тільки шкільного віку, а там до 35 років, да, то, ну, молодь нашої громади, вони розуміють, що вони не будуть чекати, коли з'являться гроші в громаді, а починають вже працювати над різноманітними проектами. Тим часом у Новогригорівці у приміщенні колишньої бібліотеки, пошкодженому російськими обстрілами, 4 підлітків вже організували простір для активності та відпочинку. Те, що вціліло від бібліотечного фонду, передали в інший заклад громади, говорить учасниця проєкту Катерина. Тут було все в книжках, ми ці всі книжки самі вивозили, палили, все в каміння була куча, ми його також палили. Стінка була тут повалена, ми їздили по камінь за село. І хлопці самі, 4 їх було, там 16-17 років, самі вилажували цю стіну. Участь у проєкті після вимушеного виїзду із рідного села на 8 місяців, адже його обстрілювали росіяни, стала ковтком свіжого повітря, говорить Катерина. Ми приїхали в Київ, це було уже вау, тому що я не була до цього в Києві, я мріяла туди поїхати. У нас там були навчання, профорієнтація більше. І ми там вивчали професії, як правильно вибирати професію, в кого вже були там мета піти. Наприклад, я, у мене мета косметолога, і там був ментор, так, який розповідав, як він досяг такої цілі. Я в нього запитувала, він мені дуже багато цікавого розповів, як можна саме добитися цілі. Із Шевченківської громади до проєкту «Апдейт Південь» відібрали 20 учасників, розповіла Вікторія Підлісна. Попереду ще 2 етапи проєкту. І третій етап – це найцікавіший, а в фантазіях та тих якихось думках, яких у мене варяться, дуже хочеться зробити концепцію, щоб на третьому етапі учасники, які були зацікавлені, зібралися з тих громад, які брали участь, і разом з представниками місцевого самоврядування цих же громад і представниками бізнесів, які в регіоні на Миколаївщині максимально зараз адаптивні, підлаштувалися і продовжують працювати, щоб вони в такій трійці оцій пробували зробити проект серйозний, дорослий, який реально попливає на зміни в громаді, і навіть не в громаді, а можливо в регіоні. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина.